Україна! Город усе! Націоналісти, патріоти, ультрас та інші небайдужі громадяни прийшли під стіни головного управління Нацполіції області. Учасники акції кажуть, що вийшли протестувати проти дій поліції. Приводом стали ці допити по справі вбивства Джумаєва. Це гучна справа, коли в Маріуполі вбили сепаратиста, який був під домашнім арештом. І туди до неї приписали 15 чоловік з Чернігова, список учасників Майдану, чисто поліцейський список. Ми чітко знаємо, що це свавілля, що це внесено, ми внесені туди з ініціативи проросійських сил. Такі ж самі допити відбуваються в Дніпрі, в Сумах і в інших регіонах. Мітинг пройшов одночасно з допитом Олександра Тарнавського у рамках кримінального провадження по справі вбивства сепаратиста Романа Джумаєва у Маріуполі. За словами Олександра Тарнавського, в день злочину він знаходився у Чернігові. Олександр не був причетний жодним чином, все одно, не дивлячись ні на що, його вирішили допитати. Чи це можливо розцінювати як будь-який тиск, чи можливо прояв якоїсь аморфної сили? Однак сьогодні ми чесно йдемо надавати пояснення відповідно до доручення, яке нам тільки сьогодні пред'являть. Моєго друга Тарнавського і остальних активістів чомусь прив'язують к убійству одного чоловіка в Маріуполі. На самом деле суд вынес ему смертный приговор, потому что отпустил под домашний арест. То есть у него выбора другого не было, они его выпустили, такое случилось. И теперь зачем-то вызывают людей на допрос. Хотим от полиции какого-то, не знаю, объяснения, зачем они это все делают, зачем они приплетают там сотні людей, які були за тисячі кілометрів в якомусь непонятному вбивстві. Євгена Томашевського також викликали на цей же допит. Він каже, що з 15 людей, яких зараз викликають на допити, більшість взагалі ніколи не була у Маріуполі. Мені неприємно, що зараз таке країні трапляється, що визивають тих, хто якось причетний там до взагалі там до війни, там до Майдану. Так, зараз піднімаються там дуже такі ватні взгляди, ватні варті починають якось себе прокачувати. А так вони з нами справитись ніяк не можуть, тільки отак от через поліцію якось питаються нас, защемить. За словами представників поліції, Чернігівське управління не має жодного відношення до цієї справи. Головне завдання слідчих – провести допити. Зібрані матеріали долучать до кримінального провадження в іншій області. Головне управління Національної поліції в Чернігівській області отримало доручення від Головного управління Національної поліції в Донецькій області провести допит конкретного переліку осіб, які вказані в цьому дорученні. В цьому дорученні також є конкретний перелік запитань, які ми маємо поставити цим особам. До матеріалів кримінального провадження слідчі чернігівські не мають жодного відношення, вони не розслідують та не володіють інформацією про перебіг кримінального провадження і цього саме розслідування. Націоналісти постійно виступають проти проросійських сил. За їх словами, саме з цією діяльністю пов'язані допити і затримання. Підняти старі справи, залучити безпідставно у якості свідків та будь-кого тільки для того, щоб слово «доброволець», слово «ветеран» асоціювалось із якимись правопорушеннями, кримінальними справами та протиправними діями. Відбувається, як відбувалося під час Майдану, перед Майданом, ось 13-14 роки. Зараз такі методи у поліції. Ми хочемо донести свою думку, свою позицію, щоб поліція була з народом, якби за свою державу, а не проти неї. Є свавілля, є коли поліція діє незаконно, є коли вони самі придумують там матеріали справи, от як дільничі, які там оформляли нам вигадані статті. От сьогодні на акцію, зараз в Кіпчах стоїть автобус, у нас приїхали хлопці з Ніжина, Бахмача та Олаївки, тобто націоналісти з Чернігівської області, і прямо зараз близько 30 чоловік стоїть в Кіпчах, яких не пропускають далі. Теж підстави жодної немає, у них немає нічого забороненого, ніякої зброї. Акція носила об'єднавчий характер. Учасники прагли показати, що можуть згуртуватись заради досягнення загальної мети.